Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» продовжує розповідати про події понеділка, 18 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 1081 планову та 279 позапланових перевірок харчоблоків закладів дошкільної та шкільної освіти провели інспектори Держпродспоживслужби Хмельницької області. На період від січня цього року до 15 листопада. Про це повідомив начальник вказаного управління Василь Грушко. За його словами, за результатами перевірок складено 487 приписів, в яких вказано невідповідності санітарних чи гігієнічних норм та надані терміни для їх усунення. Василь Грушко каже, минулого року зафіксували отруєння в садочку Нетішина та 28-й школі Хмельницького. Цьогоріч спалахів отруєнь не було. За дорученням прем'єр-міністра України працівники Держпродспоживслужби створили регіональний план щодо покращення безпеки харчування в закладах освіти для дітей. Організаційні методичні заходи, які передбачають відповідно напрямки роботи, які зобов'язують тих чи інших посадовців виконувати, що стосується організаційно-методичних заходів при харчуванні дітей. Здійснення державного нагляду – це той захід, про який я говорив. Це перевірки планові тих закладів харчування, дошкільних навчальних закладів, шкільних, які під час тих перевірок ми будемо виявляти ті чи інші, не дай Бог, там порушення в їх роботі. Заходи по здійсненню лабораторно-інструментального контролю. 24 водії Хмельницького в Міжнародний день пам'яті загиблих у дорожньо-транспортних пригодах провели акцію «Почни з себе, дотримуйся правил». Вони приїхали на Майдан Незалежності, запалили свічки і поклали квіти до пам'ятника «Віра, Надія, Любов» і згадали загиблих хвилиною мовчання. Автолюбителі хмельницьких громадських організацій та автоклубів зібралися на Майдані Незалежності, щоб вшанувати пам'ять загиблих у дорожньо-транспортних пригодах, говорить голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Будь-які заходи можуть привернути увагу людей і можуть заставити задуматися. Хоча б одна людина, та й задумається після цього, побачивши цифри, скільки людей ми втрачаємо щороку в Хмельницькому, скільки ми людей втрачаємо щороку в Україні. Учасники акції, оголошеної Союзом автоклубів України, поклали квіти до пам'ятника «Віра, Надія, Любов» та запалили свічки пам'яті. Кожен цього дня згадує своїх близьких, які загинули в ДТП, каже Володимир Огойко. Я дуже багатьох своїх друзів втратив по причині дорожньо-транспортних пригод. Дуже близькі мені друзі, пам'ятаю їх щодня. Своїх друзів приїхав згадати водій москвича та одноіменного за маркою машини клубу Олексій Суровілов. Загинув мій друг. Він попав в ДТП під фурою. Вони їхали з товаришем перетнути границю. Загиблих у дорожньо-транспортних пригодах згадали хвилиною мовчання та сигналом 24 клаксонів. Захар Карпишин, голова Федерації автоспорту Хмельницької області, розповідає, акція не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Доволі часто у нас пішоходи просто виходять на дорогу. Тобто це і від них також залежить, не тільки від нас, водіїв. У мене є друг мій з Києва, він попав в транспортну, в ДТП, і якраз із-за пішохода. Він уникав зіткнення з пішоходом і попав під другу машину, можна так сказати, і не вижив. Засновник Хмельницького клубу «АвтоКМ» Дмитро Галган закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обачними на дорогах. Мало хто дивиться під дзеркала на швидкісний режим, на пішоходів тих самих. Лише розувати очі всюди. Всі ми люди, але кожен думає, що він особливий, його це все мине боком. Після акції «Почни з себе, дотримуйся правил» водії рушили з Майдану Незалежності на кладовище відвідати могили загиблих друзів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майже 7 гектарів землі виділили в селі Шаровечка Хмельницького району для потреб релігійної громади. Про це каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної територіальної громади Болеслав Бондар. За його словами, нині там будують центр святого Іоанна Павла ІІ. На будівельному майданчику побувала Леся Боровець. Її репортаж ви побачите в наших денних випусках новин. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд на каналі «ЄО Поділля» продовжиться ранкова програма. Я передаю слово своїм колегам. А ми з вами зустрінемося о 8:30.